Чи можна купити нерухомість на Балі дистанційно? Повний процес для іноземних інвесторів. Вітаю! Мене звати Іван Метеля, я керівник відділу продажів Avalon and Ready to Fight та експерт з нерухомості з понад 8-річним досвідом роботи. Ми запускаємо серію освітніх відео для інвесторів, у яких будемо розбирати найважливіші питання про інвестиції в нерухомість на Балі. І сьогодні поговоримо про тему, яку мені ставлять найчастіше. Чи можна купити нерухомість на Балі дистанційно та наскільки це безпечно для інвестора? Чи інвестували б ви $200 000 у нерухомість, яку жодного разу не бачили на власні очі? Більшість людей одразу відповість, звісно, ні. А ось цікавий факт. Щомісяця інвестори з Європи, Австралії, США та країн Східної Європи купують нерухомість на Балі, не прилітаючи на острів. І багато хто з них робить це успішно. Тому головне питання сьогодні не в тому, чи можна купити нерухомість дистанційно. Головне питання – як зробити це безпечно та не припуститися дорогої помилки. Якщо коротко, так, купити нерухомість на Балі дистанційно абсолютно реально. Більше того, для багатьох інвесторів це вже стало стандартною практикою. Сучасні технології повністю змінили ринок. Сьогодні ви можете вивчити планування об'єкта, провести онлайн-перегляд через відеозв'язок, отримати зйомку з дрона, стежити за будівництвом у режимі реального часу, підписувати документи дистанційно та спілкуватися з юристами з будь-якої країни світу. Якщо говорити про наш досвід в Avalon, то близько 85% наших інвесторів купують нерухомість саме дистанційно, не прилітаючи на Балі до моменту угоди. Але тут є важливий момент. Дистанційна купівля не повинна перетворюватися на купівлю всліпу. Саме тут багато інвесторів припускаються першої серйозної помилки. Вони бачать красиві рендери, читають обіцянки високої дохідності і починають приймати рішення на емоціях. Але давайте будемо чесними. На Балі майже будь-який об'єкт виглядає красиво на фотографіях. Але фотографії не показують юридичних ризиків, проблем із документами та можливих помилок забудовника. Справжня робота починається саме тоді, коли закінчується маркетинг. Перш ніж переказати хоча б $1, інвестор повинен отримати відповіді на важливі запитання. Хто є власником землі? Чи є всі необхідні документи? Яке цільове призначення земельної ділянки? Чи можна використовувати об'єкт для орендного бізнесу? Чи існують обмеження щодо забудови? Який досвід має девелопер? Скільки проєктів він вже реалізував? Чи були затримки будівництва? Особливо важливо ставити ці запитання, якщо ви купуєте об'єкт на етапі будівництва. Тому що в цьому випадку ви купуєте не те, що існує сьогодні. Ви купуєте обіцянку того, що має з'явитися через рік або два. Саме тому досвідчені інвестори оцінюють не лише сам об'єкт. Вони оцінюють команду, вивчають історію забудовника, дивляться реалізовані проєкти. Спілкуються з іншими інвесторами. Як відбувається дистанційна покупка в Avalon? Після того, як інвестор отримав відповіді на всі ключові питання, починається сам процес угоди. Перший етап – знайомство та консультація. Ми визначаємо цілі інвестора, бюджет, бажаний формат нерухомості та інвестиційну стратегію. Другий етап – підбір об'єкта. Ми презентуємо доступні варіанти, проводимо онлайн-покази, надсилаємо планування, фінансові моделі та відповідаємо на всі запитання. Третій етап – юридична перевірка. Інвестор отримує всю необхідну інформацію щодо земельної ділянки, документів, структури угоди та самого проєкту. Четвертий етап – бронювання та підписання документів. Сьогодні більшість документів може бути підписана дистанційно, без необхідності особистої присутності на Балі. П'ятий етап – супровід під час будівництва. Після покупки наші інвестори регулярно отримують звіти про хід будівництва, фото та відео з майданчика, а також можуть у будь-який момент запросити додатковий відеоогляд об'єкта. У Avalon над кожним проєктом працює велика команда – юристи, технічний нагляд, будівельна команда, відділ продажів та команда супроводу інвесторів. Важливо, що весь цей процес супроводжується локальною командою Avalon, яка постійно перебуває на острові. За потреби ми можемо організувати додатковий відеоогляд об'єкта, провести онлайн-зустріч безпосередньо з будівельного майданчика, надати актуальні фото та відеоматеріали або відповісти на будь-які питання щодо реалізації проєкту. Ми розуміємо, що для інвестора важливо не просто купити нерухомість,
а постійно знати, що відбувається з його інвестицією. Саме тому ми підтримуємо постійний контакт із клієнтами та забезпечуємо максимальну прозорість на всіх етапах реалізації проєкту. Шостий етап. Передача нерухомості та подальше управління. Після завершення будівництва інвестор отримує готовий актив, а професійна керуюча компанія бере на себе всі операційні процеси, пов'язані з його експлуатацією та орендою. Саме тому для більшості наших клієнтів інвестиція в нерухомість на Балі не перетворюється на другу роботу. Вони можуть перебувати в будь-якій країні світу та водночас контролювати свою інвестицію в режимі реального часу. То чи можна купити нерухомість на Балі дистанційно? Однозначно так. Сьогодні це вже звична практика для більшості міжнародних інвесторів. Головне – працювати з професійною командою, яка забезпечує прозорість процесів, юридичну безпеку та повний супровід на всіх етапах інвестування. Якщо ви розглядаєте можливість інвестувати в нерухомість на Балі та хочете отримати персональну консультацію, залишайте заявку за посиланням під цим відео. Команда Avalon Bali Group допоможе оцінити ваші цілі, підібрати відповідний формат інвестицій та відповісти на всі ваші запитання щодо ринку нерухомості Балі. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному випуску.